На Луганщине планируют открыть военно-патриотический центр. В управлении молодежи и спорта Луганской обладминистрации считают его создание необходимым. По мнению чиновников, такой центр позволит приобщить подростков к национальной культуре и воспитать чувство патриотизма и гордости за свою страну. Откроют его в Сватовском районе на базе коммунального учреждения оздоровления и отдыха «Гончаровский». Створення такого центру планується на базі Сватівського районного позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Гончарівський», який на сьогодні приймає спортивні змагання і молодіжні заходи регіонального та районного рівня. Дасть змогу проводити заходи з національно-патріотичного виховання як всеукраїнського рівня, так і обласного, залучати молодь з різних областей України. Проводити заходи спортивні, молодіжні, в тому числі джуру.